Тієї ночі, доки ми з вами усі міцно спали, у Голлівуді стартувала найочікуваніша кіноподія року. Кращі з кращих актори і режисери вийшли на червону доріжку премії «Оскар». В інтернеті наповнені обговорюють вбрання акторок та ще більше номінантів і переможців. Звісно, вже розкрита головна інтрига, хто ж вони власники золотих статуеток. Кращий фільм «Місячне сяйво». Краща акторка Емма Стоун, а ось... актором, якому дісталася ця престижна нагорода, став Кейсі Аффлек. А що з цього приводу думають наші вітчизняні кінокритики, як вони оцінюють переможців і номінантів? Ну і взагалі про особливості цьогорічного Оскара запитаємо у Антона Філатова. Він вже у нашій студії. Доброго вам, Антон. Дякую, що завітали до нашої студії. Ми впевнені, що ви обов'язково не спали цієї ночі і стежили за усім перебігом подій в Голлівуді. Що ж, хочеться насамперед запитати, чи очікувані взагалі для вас були переможці? Чи очікували, що саме вони стануть і отримають нагороду цю? Цьогорічний «Оскар» був дуже насиченим, брала участь величезна кількість дуже сильних фільмів, і передбачити 100%, хто саме переможе у головних, було дуже складно. Проте, звичайно, був фаворитом мюзикл «La La Land», він і зібрав 6 статуеток з 14, на які претендував. І більше нього не отримав жоден інший фільм, і це в певній мірі є рекордом. Одна з цих статуеток відійшла цій стрічці саме за режисуру, а режисеру 32 роки, тож ми маємо новий віковий рекорд у кінопремії саме у цій номінації. «La La Land» спочатку, ми знаємо також таку інформацію, вручили Оскара, а потім якось трапили, що... інший все ж таки переможець вийшов. Очікували також на таке завершення? Подібного не було ніколи. Оскарівська історія не знає нічого, щоб порівнялося з цим конфузом. Оголошують лауреата Оскара за головний фільм, виходить вся знімальна група цієї стрічки, більше 20 людей на сцену, вони починають говорити слова вдячності, і в цей момент... починається якась метушня, з'являються організатори, міняються конверти і з'ясовується, що саме «Місячному сяйву» ця статуетка має відійти. А от щодо «Місячного сяйва», які ваші враження від цього фільму? Це дуже прониклива, дуже чуттєва фестивальна стрічка. Вона з успіхом пройшла по багатьох кіноформах, дуже престижних в усьому світі. Вона розповідає дуже щемну історію дорослішання, переживань чорношкірого гомосексуаліста, який живе у соціумі, де царює саме наркоторгівля. Тож дуже складні переживання у цій стрічці показуються і абсолютно заслужено. До речі, так, тема расизму цьогоріч, вона якось так просувається, тому що і кінострічка, здається, документальна, теж перемогла, там піднімається тема расизму. Чому так? Це пов'язано якось з минулорічним скандалом? Чи все ж таки от якось історія, якісь події сучасності, вони диктують настрій наступному «Оскару», скажімо так? Звичайно, все взаємопов'язане. Минулорічні, позаминулорічні якісь тенденції, вони позначаються на сьогоднішньому дні. Які от ще ключові такі от теми можна визначити взагалі цього «Оскару»? Наприклад, тема мігрантів, я знаю, в промовах її підіймали. Так, вона неодноразово озвучувалася під час церемонії, і, власне, один з «Оскарів» у номінації «Фільм іноземною мовою» переміг фільм «Іранський комівояжер» режисера Асгара Фархаді. І ані режисер, ані виконавець головної ролі не приїхали на церемонію. Таким чином вони проголосили своє невдоволення ініціативою діючого президента Дональда Трампа щодо того, щоб обмежити в'їзд в США жителям мусульманських країн. Це абсолютно несправедливість з точки зору творців стрічки оскароносної. Проте, як вже пішли чутки, що саме ця громадянська позиція і підвищила шанси цієї картини на те, щоб отримати от настільки престижну нагороду. А в кар'єрі Асгара Фархаді, режисера, це вже другий «Оскар». Ого. А чи можна сказати, що тепер от в моді будуть от стрічки саме на мігрантську тему, і що наступний «Оскар», от ми вже можемо передбачити, які будуть фільми серед номінантів? Чи справді «Оскар» от він диктує моду на кіно? Він, звичайно, встановлює певні тренди. І
Можливо, після такого шаленого успіху мюзикла «La La Land» ми побачимо більше мюзиклів у прокаті. Можливо, більш популярним стане кіно, що розповідає історії про афроамериканців, які все ж таки не користувалися настільки широкою популярністю, як історії білих людей в американському кінематографі. Можливо, це так, але мистецтво цікавить серед іншого і своєю непередбачуваністю, тож не будемо встановлювати якісь такі орієнтири. А от, власне, ви як кінокритик, от, чи ви маєте певних своїх, можливо, таких от фаворитів? Може, за когось вболіваєте? Чи все ж таки ви, враховуючи вашу професію, змушені залишатися об'єктивним завжди? Я не зміг втриматися в рамках об'єктивності, коли переглянув фільм «Манчестер біля моря». Це дуже проста, стримана драматична стрічка, що розповідає дуже звичайну історію про людей, в яких кожен може впізнати своїх сусідів, родичів, знайомих. Тобто фільм з низів походить і розповідає дуже-дуже прості якісь колізії. Ця картина максимально насичена переживаннями і підіймає дуже широку палітру дуже актуальних тем. Тож, на жаль, вона не отримала якусь рекордну кількість статуеток. Її відзначили за сценарій, тому що це була надзвичайно лаконічна та дуже ємка історія. І, звичайно, відзначили виконавця головної ролі Кейсі Аффлека, актор, який дуже багато років залишався на задньому плані, на другому плані свого легендарного брата, да, Бена Аффлека. І от нарешті він вийшов на вершину Голлівудського Олімпу, отримавши настільки класну нагороду. Ну, українці, вони ж теж вміють знімати класні фільми з класними сюжетами. Цьогоріч, от, на жаль, українським шерифам взагалі не вдалося в шорт-лист потрапити. Чому так? Просто Америка не сприймає наші теми, чи є якась суб'єктивність, там, я не знаю, не брати когось? Я не знаю, на рахунок того, як в них там, які кон'юнктурні процеси відбуваються в Американській кіноакадемії. Проте можу значити таку цифру. В усьому світі знімається від 4 до 6 тисяч повнометражних фільмів на рік. З усього цього масиву ми маємо відібрати тільки 5 картин, що є номінантами на кращий фільм іноземною мовою, саме в «Оскарі». Як обрати ці 5 стрічок? Тут має значення абсолютно все. Везіння, кон'юнктура, актуальність, якість стрічки і багато-багато-багато інших факторів. Врахувати їх всі просто неможливо. Ну, може, якісь поради для наших українських? Ну так, коротенько. Завжди є тільки один критерій, він основний. Це якість фільму і якість будь-якої... будь-чого. Ну і ще наостанок буквально кілька слів від вас стосовно взагалі премії «Оскар». І як ви вважаєте, наскільки взагалі вона, так би мовити, скажімо, дає таку путівку життя взагалі акторам і митцям? Чи справді настільки вона грає таку важливу роль? Чи це все ж таки просто статуетка, яку отримуємо за певну свою роботу? Ну і шоу для глядачів. І шоу. Тобто все в поєднанні. І в поєднанні. І, звичайно, сама ця премія відкрила багатьох великих акторів. Ця статуетка, вона є таким знаком якості, визнанням, і автор автоматично переносить ім'я свого лауреата в історію, в усі енциклопедії. Створює такий авторитет, певний, я думаю. Що ж, ми дякуємо вам за цікаву інформацію, за те, що поділили своїми враженнями. Я ж нагадаю, що, власне, про премію «Оскар» ми говорили із кінокритиком, власне, який завітав сьогодні до нашої студії. І я нагадаю, що ми дуже цікаво поспілкувалися, тому що справді було багато, дуже неочікувано, мені здається, була премія «Оскар». Сюрпризів таких, так, багато.